А спонсор нашего выступления – новое мыло «Продажный прокурор». Мыло «Продажный прокурор». Хоть ты киллер, хоть ты вор, всех отмоет прокурор. Утро в семье коррупционеров. Тома, просыпайся, хтось прийшов. Надо гроші убрати. От і сам прибирай. Блін. А. Ти кого чекаєш? Ні. Зараз 6 утра, неділя. Тамара! Це походу НАБУ! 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 Давай просинайся, давай гроші! Я не знаю, прячь гроші! Куди? Под кровать давай прячь! Не получиться, там золото! А, тогда давай спалим! Де зажигалка? Блін, я ж на Айкос перейшов! Іду, секундочку! Та що ти кричиш? Іди сюди! На що ти їм відповіла? Давай, за що? Давай на дітей все перепишем, быстро! Так нас немає дітей! Так, а що ти тогда сидиш? Давай быстрее! Давай быстрее, Тома. Ага, Тома, не успеем. Надо открывать, Тома. Нова радість, яка не бувала. Тома, що ж ти за людина? Неси гроші, діти прийшли, ну. Боже, як красиво. Що ти принесла? Це ж діти. У мене в курточці десятка десь лежить. Давай, пошукай. НАБУ, ви арестовані. В смислі, ви ж діти. А що ви думали? Голос діти є, а НАБУ діти нет? Мальчики, пакуйте його.